Дівчина заходить в аптеку, питає: У вас гандон з вусиками є? продавець. Так, але він сьогодні на роботу не вийшов. Молодих дівчат в під'їзді не було, і бабусям на лавочці доводилося називати проституткою двірника Петровича. Всі хвороби від нервів і лише один сифіліс від задоволення. Аптека. Заходить група хлопців. Один каже: Презервативи є. Є. А поміряти можна? Компанія заходиться сміхом, але продавщиця, не розгубившись, каже: А що, боїшся, що спадати буде? Статевий гормон. Це найсильніший галюциноген. Обґрунтуй. Перед тобою звичайна стерва, а він тобі показує миле й ніжне створіння. Свариться молоде подружжя. Вона, краще б я тебе ніколи не бачила. Він. Краще б тебе твій тато об штори витер. <рес> Дівчата. Якщо вас лапають за задницю, а вас це сильно бісить, не тримайте в собі зло, мовчки, пукніть з в руку.